Доброго дня! До вашої уваги щотижнева відеорубрика медичного центру Медхаус. І сьогодні ми говоримо про кашель з Мирославою Миколаївною Сютрик. Доброго дня, пані Мирослава. То що ж таке кашель? Це ворог чи це, можливо, друг дитини? Як правило, ми привикли, що будь-який кашель ми розцінюємо у дітей як щось небезпечне, і завжди перша дитина закашляла, і перше на думку приходить це, напевно, запалення або бронхіт. Сироп. Я відразу даю сироп. Всі зразу починають давати сироп, але не зрозуміючи причини цього кашлю і за рахунок чого він виник, ми не можемо просто так самі вдома лікувати. Чи завжди він свідчить про захворювання кашлю? Не завжди. Якщо ми розберемо дітей до 1 року і починаючи з 3 місяців, в дітей підвищується салівація, це слинотеча, за рахунок того, що ясно готуються до появи зубчиків, а слина в нас в ротогорді виникає за рахунок, дій як антисептик і розм'якшує саме цим ясна, і зубкам краще прорізуватися. І дитина не може перековтнути в цю слину і починає відкашлювати. І батьки в такому віці зразу починають бити на сполох, можливо, дитина захворіла, нічого немає, але вона покашлює. Можливо виникати кашель, коли йде затяжний риніт або ринорея, підтікає по задній стінці, і дитина просто викашлює. І завжди оце покашлювання, воно не є наскільки погане, як захисна функція організму для того, все, що попадає чужорідне до нас в організм, ми починаємо рефлекторно його викашлювати. Це позитив. Це є позитив, і абсолютно нічого не треба тут такого лікування видумувати. Ми завжди рекомендуємо горизонтальне положення дитини, гуляти, зволожувати, прибирати в кімнаті, щоб не було лишніх пилюки, тому що може виникати за рахунок якогось алергена, це є алергічні кашлі, і також може спровокуватися як ринореєю. В такому випадку просто більше гуляти, проводити на свіжому повітрі, зволожувати носоглотку і нічим не заважати дитині викашлювати. Як правило, діти мають право кашляти до 10 разів на день. Раніше, я пам'ятаю, було до 5 разів. Зараз ми бачимо, це є нормально, це не бронхіт, воно викашлялося і добре. Але батьки завжди їм не подобається, і вони починають давати різні сиропи. Інколи їх навіть вони дублюють або дають в 2 видах. І цим самим вони що роблять? Вони просто кашель з 10 разів переводять у 7 разів. Практично вони не лікують, а навпаки зупиняють. Зупинити такий кашель ми можемо тільки нашкодити. Можемо так запустити дитину і ускладнити процес виздоровлення дитини або відстрочити. Дитина може там покашляти 2-3 дні, все нормально, воно пройшло. А в такому випадку дитина може, навіть можемо долікуватись до пневмонії. Насправді ми самі можемо до неї довести. Звичайно. Кашель – це захисна функція організму, але все-таки коли він має насторожити батьків? В яких випадках? Який він має бути? Буває тоді, коли це є небезпечно, це є при бактеріальних або грибкових інфекціях, їх коли попадає. І дитині заважає кашель спати, він є болючий, він заважає їй робити певні нормальна життєдіяльність заважає. Так. В такому випадку треба піти до лікаря, самому не вибирати сиропи, не користуватися рекламами, не слухати родичів, друзів, яким щось допомогло, тому що інколи сам лікар хоче подумати, який підібрати цей сиропчик для дитини, а батьки, вони так, знаєте, можуть, от підійшов мені, може і дитині підійде. Ні, в такому разі вже краще звертатися до свого лікаря, і лікар буде призначати, що саме підійде для вашої дитини. Або кашель може бути сухий, надсадний, це більше може бути при кашлюку або при ларингітах. В такому разі ми можемо зупинити кашель. Тоді можна застосовувати зупиняючі сиропчики. Тобто варто пам'ятати, що кашель – це не просто ворог, часто це може бути другом, він допомагає вашій дитині справитися з якимись негараздами в організмі. Найперше, звертайтеся до лікаря, до спеціаліста медичного центру Медхаус. Будьте здорові, щасливо, до побачення.